Один із 14 бійців, які лікуються в одному із медичних закладів Запоріжжя – захисник Маріуполя Володимир. Боєць до повномасштабної війни працював на Азовсталі водієм. Потім пішов захищати рідне місто від російських окупантів. Каже, 5 травня отримав осколкове поранення. Віз до госпіталю їжу. Під автівку потрапила протитанкова керована ракета. Я був спочатку в Азовсталі, потім на позиціях, потім, коли вже позиції почали уходить все в завод, БК закінчувалось, всі зібрали в заводі і вже всі знаходились потім в заводі. Командир тактику придумав свою тактику, і щоб не було у них заходу, підходу. Всі по периметру були ребята оборонителі, бойовики оборонялись. Ну, у них так, і людей побольше, і техніки побольше. Понятно, що коли вони взяли нас, возвращали в кольцо, нам ні допомоги не було, вертольоти не могли прилетіти. Сусід по палаті, запоріжець Михайло, після кульового поранення потрапив до госпіталю на Азовсталь. Там побачив, як українські хірурги під постійними обстрілами з нестачею ліків і перев'язувальних матеріалів діставали бійців із того світу. Прооперували і Михайла. Декілька куль попало безпосередньо в ліктєвий сустав, і він був роздроблений. Можливості, навіть якби була клініка гарна, там мирна земля, умови, рятувати руку не вдалося. Тому що безпосередня кістка, де знаходився сам ліктєвий сустав, там не було, ну воно було як труха. Коли ж потрапив до полону, опинився в Оленівській колонії Донецької області. Там, згадую, в одному приміщенні тримали по 300-350 осіб. Спали бійці на матрасах. На початку було 600 бараків, от нас безпосередньо виділи, а потім трохи розгрузили і десь близько 300-350 чоловік. Годували, ну, калорійність безпосередньо тих продуктів, які нам давали, вона бажала бути краще. Не вистачало глюкози, тому що такого, як навіть чай, він був без цукру. І постійно, якщо довго посидиш вставати, то було запаморочення. До полону російських окупантів з Азовсталі потрапив і боєць Національної гвардії України Владислав. Чоловіка перевезли у Донецький госпіталь. Там тримали важко поранених, каже Владислав. Ну, а як медики до вас ставились там? Питалися, як би нас морально загнобити, якщо так можна було сказати. А так, як медики. 29 червня Україна повернула з полону 144 військових. 95 з них – захисники Азовсталі. Серед них – 43 військовослужбовці полку Азов. Найстаршому зі звільнених виповнилось 65 років, наймолодшому – 19. Повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Серед тих, кого ушпиталили, більшість були із важкими пораненнями. Більшості з них була місця травматична ампутація. Вони зараз вже з куксами нижніх і верхніх кінцівок. Також у нас є поранені з органами черевної порожнини, з виведеними стомами, у яких були ушкодження кишківника. Їх було прооперовано на окупованій території. Зараз вони продовжують реабілітацію, потім буде плануватися операція по закриттю стом. Нині бійцям потрібна реабілітація. Медики їм роблять перев'язки. Оперативні втручання будуть виконуватися в плановому порядку. Дар'я Пасічник, новини на Суспільному, Запоріжжя.